Виготовляли зброю та продавали її через інтернет. Синельниківська місцева прокуратура спільно з Нацполіцією викрила злочинну групу. Ділки на одному з держпідприємств переробляли стартові пістолети на вогнепальну зброю, а потім, практично не ховаючись, продавали її на сайті. Такий незаконний бізнес організували троє українців, яких вже затримали, та мешканець Польщі. Наразі він знаходиться у міжнародному розшуку. У членів угрупування та їхніх клієнтів правоохоронці вилучили понад 40 пістолетів та револьверів, пістолет-кулемет Томпсона, 500 боєприпасів та майже 70 одиниць холодної зброї. Санкція статті, за якими організованому угрупування повідомили про підозру, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. На даний час триває досудове слідство.